Шановні друзі, ранок починається на скави. Масштабне ДТП, 5 автівок на Дніпрянське. Напроти Вогу, але у напрямку від центру міста до Обухова. Дуже серйозна аварія. Водій цього Деоланаса вилетів на зустрічну, їхав деякий час і протаранив 5 автівок. На щастя, обійшлося без дуже тяжких травм. Постраждала шкода нашого читача, але, на щастя, не дуже сильно. В неї відлетів ось цей Фіат, котрий в лобову протаранив водій автомобіля Деоланас. Уламки по всій дорозі. І зверніть увагу, будь ласка, ось на таку штуку. Фіат, на щастя, витримав удар, водій трошки уйшов. Спрацювали подушки без тяжких травм. На місці вже працює оперативно-слідча група. Також пошкоджені ще, ви бачите, три автівки, але не дуже серйозно. Основні пошкодження у Део. Як говориться, газ вам в бак. Внаслідок аварії, друзі, утворився величезний затор від центру. Шановні друзі, всім доброго дня. На жаль, дуже серйозна аварія в Києві на Дніпрянському шосе напроти АЗС ВОК в напрямку від центру міста, тобто до Обухова на виїзд з Києва. Водій з цього автомобіля Деоланас деякий час рухався просто в лівому ряду під відбійником і врізався спочатку у Фіат. Фіат вже розкидало на декілька автівок. На щастя, обійшлося без дуже тяжких травм, але були рятувальники, декілька карет швидкої. Удар був такий по дотичній, і водій автомобіля Деолана зараз відмовляється від стаціонарного огляду, тобто в нього є ознаки сп'яніння, але не дуже явні. Можливо, це наркотичне сп'яніння. У Део, як ви бачите, спрацювали подушки, водій без дуже тяжких травм. Шановні друзі, запрошую вас до нашої спільноти у Вайбері, в Телеграмі. Будь ласка, підключайтеся. Вчора була реклама і присилайте фото і відео. Вайбер, Телеграм 0937713333. Дякую. Друзі, вже годину працюємо на місці. Починається розвантаження дороги. Це стратегічна траса. Автівки зараз прибирають.